Слава Ісусу Христу! Ви дивитесь 25-й випуск католицької програми «Скеля». Сьогодні пропонуємо вашій увазі. Події за місяць травень. 5 фільмів про християнську стійкість. Ситуація навколо церкви Святої Марії Магдалини у Львові. Поп-ораторія псалми Давида. А на початку поглянемо, чим жила церква у місяці травня. Другого травня на костелі Святої Марії Магдалини у Львові влада міста відновила хрест, який перед Другою світовою війною був розташований над центральним входом. Нагадаємо, що цей костел діяв у Львові аж до 1962 року, коли був насильно перетворений в органний зал. Рада міста Львова 11 березня 2010 року прийняла рішення про передання храму на 20 років у розпорядження залу органної та камерної музики на засаді безкоштовної оренди, не враховуючи потреби римсько-католицької парафіальної спільноти, яка роками намагається повернути собі храм. Весь цей час, хоч уже більше 20 років маємо українську незалежну державу і ніби повертаємо усе, ліквідовуємо ці прикрі наслідки тоталітарного режиму, але в цьому конкретному випадку нашого костьола щось воно відбулося з запізненням. І сьогодні перша добра ластівка, нарешті перший з 4 хрестів, які колись стояли на костьолі, буде поставлено. 12 травня папа Франциск побив рекорд Івана Павла II і канонізував аж 802 святих, серед яких мати Лаура Монтоя, перша свята з Колумбії, що вела місійну роботу у занедбаних районах своєї країни, мати Лупіта з Мексики, що присвятила своє життя служінню убогим, та 800 мучеників з італійського Отранто, що після завоювання турками 1480 року відмовились прийняти іслам, за що були жорстоко вбиті. З 12 по 19 травня у митрополичій базиліці Успіння Пресвятої Діви Марії у Львові відбувся тиждень християнської культури, в рамках якого відбулися концерти органної музики, хорів, показ фільму «Крістіада» та поп-ораторія «Псалми Давида». Тринадцятого травня архієпископ Мічислав Мокшицький зустрівся з неокатехуменальними спільнотами міста Львова, аби уділити благословення на євангелізацію, яку вони проводили на Марійській площі у місті, в рамках місії проголошення доброї новини на тисячах майданах світу з нагоди року віри. Мої дорогі, неокатехуменальним шляхом можете також втілювати в життя заклик Святішого Отця Бенедикта, яким Папа, проголошуючи рік віри, просив переживати його як реалізацію Христового послання. Алілуя! Дня архієпископ очолив святкову месу у храмі Стрітення Господнього та процесію вулицями Львова з нагоди річниці явлень Богородиці у Фатімі. В урочистості взяли участь священики та сестри-монахині з львівських та околишніх парафій, семінаристи і вихователі Львівської духовної семінарії Святого Йосифа, чисельні віряни та паломники. Двадцять 21 травня в реанімаційному відділенні Коломийської центральної районної лікарні помер владика Коломийсько-Чернівецької єпархії ГКЦ Микола Сімкайло. Причиною смерті став інфаркт.
Народився Кірмикола в Караганді, куди були заслані його батьки. У 74-му році отримує священичі свячення з рук владики Павла і служить переслідуваній церкві. Брав активну участь у легалізації та відновленні структур УГКЦ. 12 травня 2005 року був рукоположений в сан єпископа і номінований єпархом Коломийсько-Чернівецьким. Я думаю, після тої 70-літньої такої атеїстичної навали очистити нашу націю і наш народ так скоро неможливо. Але я дякую Богові, що в нас в Коломиї все ж таки є далеко більша і краща частина людей, які сьогодні живуть, які вірять. І саме завжди хотів, щоб вони ніколи не втрачали свого ума і свого розуму і не впивалися, але завжди розтягли свої духовні напитки надовше. Сьогодні нам нічого глобального не загрожує. Тінь Другої світової війни та радянського тоталітарного режиму далеко позаду. І сьогодні ми можемо вільно сповідувати нашу віру. Але чи справді наш будинок стоїть на скелі? Чи готові ми сьогодні до елементарних духовних подвигів, не кажучи вже про мученицьку смерть, яку прийняли недавно канонізовані отранські мученики? Тепер нам, як ніколи, потрібні достойні приклади. Але як їх віднайти у масовій культурі, зокрема серед кінофільмів, багато з яких просто переповнені антихристиянським, антиморальним характером? У наступній нашій рубриці пропонуємо вам ознайомитися з кінофільмами, які є не тільки естетично довершеними, але й вчать справжньої християнської стійкості. Існує стереотип про пасивність церкви в часи Другої світової війни. Фільм «Багряне та чорне» зображає автентичну історію монсеньора Х'ю О'Флаєрті, що врятував життя тисячам солдатам і євреям у Римі. Його головним противником був полковник СС Герберт Каплер. Він робив усе можливе, аби арештувати та знищити отця Флаєрті і його помічників. За його наказом на площі Святого Петра була навіть намальована біла лінія, аби відмежувати Ватикан від Італії і таким чином відловлювати невгодних священників у Римі. Проте ці спроби були даремні, і монсеньора Флаєрті, якого зіграв Грегорі Пек, та його організація, попри ризик тортур та смерті, рятувала невинних до кінця війни. Фільм Фріда Цінемана «Людина на всі часи», основана на одноіменній п'єсі Роберта Болта, завоювала 6 нагород Оскар. Історія про непересічну, мудру та мужню людину, святого Томаса Мора, що не побоявся протистояти королю Генрі VIII і його примхам, і лишитися вірним католицькій церкві. Orson Welles as Cardinal Wolsey, and Susanna York as the daughter torn between love and loyalty. Margaret! Thomas? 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 Honored by 6 Academy Awards. A man for all seasons. Little in this world unfolds as we predict. Indeed, how could the Indians have supposed that the death of this unsung priest would bring among them a man whose life... Події розгортаються у 18 столітті в Південній Америці. Єзуїт, отець Габріель, попри смертельний ризик, успішно починає євангелізацію серед племен Гуаріні. Тим часом работорговець Родріго Мендоза вчиняє страшний гріх, за який покутує, приєднуючись до єзуїтської місії. Гуаріні живуть у мирі, поки колоністи не вирішують їх остаточно підневолити. Тоді перед єзуїтами повстає дилема – оборонятися зі зброєю у руках чи віддатися на волю Божу. Неперевершена гра Роберта Де Ніро та Джеремі Айронса, потужна музика від метра Енніо Моріконе не залишить вас байдужими. A man of war. A man of peace.
A land of timeless beauty. An age of conquest. The laws of heaven. The way of the world. The lives in the balance. From the director of The Killing Fields comes this year's winner of the Best Picture Award at the Cannes Film Festival. The Mission. Mexico is under siege. A plot to poison the minds and hearts of our people, to turn them into religious fanatics, this evil, this threat. It will not be tolerated. Фільм базується на реальній історії громадянської війни у Мексиці 26-29 років, знаною як війна Крістерос. Приводом для збройного конфлікту став так званий закон Калеса, який жорстоко присікав права віруючих. Зокрема, священикам не дозволялося уділяти таїнств, ходити на людях у сутані, фактично всі церковні землі було конфісковано. Тоді по всій Мексиці спонтанно виникли загони опору, що вступали в бої з федеральними військами. Згодом вони об'єдналися в армію під проводом ветерана генерала Енріко Горгосєте. Цей мексиканський блокбастер зображає мужність і стійкість католиків у нелегкий час. Зокрема, смерть блаженного 15-річного Санчеса дель Ріо, якого федерали мучили і змушували зректись Христа. Проте цей хлопчина вистояв до славного кінця. Не оминули автори і контроверсійних тем. Священники, які воювали зі зброєю у руках, мовчання Ватикану, який ані підтримував, ані засуджував Крістерос, численні жертви серед цивільного населення, що загинули від рук повстанців. Не пропустіть цей видовищний та повчальний блокбастер. Фільм про реальну історію монахів-трапістів у Тибірині, Алжир, де вони роками жили у мирі з оточуючими їх мусульманами. Проте в околиці з'являються озброєні ісламські фундаменталісти, що вороже налаштовані проти влади і всіх європейців. Попри загрозу і паніку, можливість виїхати у Францію, брати вирішують залишитися у своїй обителі, за що й поплатилися своїм життям у 1996 році. Фільм «Люди і боги» режисера Ксав'є Бова виборов гран-прі Каннського фестивалю 2010 року. Peut-être faut-il partir. Parce que ce village elle a grandi avec le monastère. Si vous partez, on ne saura pas où se poser. Les consignes deviennent très sérieuses. Vous savez bien que personne d'autre que nous peut nous décider à quitter ce pays. Souhaite rester. Безбожна комуністична влада знищила багато храмів, перетворивши їх на склади, психлікарні, клуби. У спадок після радянської системи ми отримали непрості випадки. Так, для прикладу, церква Святого Климента в Севастополі, де знаходиться кінотеатр. Або церква Святого Миколая у Києві, де розміщений органний зал. Подібна ситуація вже не перший рік склалася довкола костелу Марії Магдалени у Львові. У наступному нашому сюжеті запрошуємо вас заглибитися у проблеми парафіян офіційно неіснуючого храму.
акція встановлення Христа – це частина ремонтно-реставраційних робіт храму, на які в цьому році є кошти в міському бюджеті. І передбачається не тільки встановлення Христа, а також ремонт даху над правою навою, бо ми знаємо, що частина даху вже є покрита міддю, а однак частина даху є ще в такому стані, що протікає. Цей хрест не є єдиний, котрий був на цьому храмі. Якщо ми подивимося на старі фотографії костелу, передвоєнні фотографії, то побачимо, що також на вежах двох були хрести і також був хрест на сигнатурці. Цей хрест, скоріше всього, був просто зрізаний автогеном, і сліди металу там є на горі. Цей хрест був знайдений в політехнічному інституті на Стриху і відреставрований дуже талановитим реставратором по металу Юрієм Миколаїшиним. Ми звернулися до працівників Львівської політехніки, в яких він зберігався. З ними сконтактували, забрали цей хрест, оглянули його, описали всі пошкодження, піднімалися наверх, дивилися, чи це є дійсно автентичний хрест, чи він дійсно з цього місця, куди ми хочемо його ставити в даному місці, в даний момент. Була проведена швидка реставрація хреста, це хочу відзначити особливо коваля Михайла Слуку, Лазєва Руслана. Так само стосовно позолоти, ми зв'язалися з людьми, з золотарями, які провели золотіння даних елементів, які були визначені для позолоти. Ну, в результаті ми отримали, на мою думку, досить непоганий результат. В 62-му році костел закрили. Після війни він ще функціонував до 62-го року, потім його закрили. Різні речі тут були, дискотеки відбувалися, органний зал зробили. Зараз кожного дня відправляється також служба Божа, але одночасно функціонує як органний зал. І весь цей час не було хрестів. Тобто весь цей час, хоч уже більше 20 років маємо українську незалежну державу і ніби повертаємо усе, ліквідовуємо ці прикрі наслідки тоталітарного режиму, але в цьому конкретному випадку нашого костьола щось воно відбулося з запізненням. І сьогодні перша добра ластівка, нарешті перший з чотирьох хрестів, які колись стояли на костьолі, буде поставлено. Храм зберігся непогано. Непогано, тим головний вівтар. Все решта, бічні вівтарі, вистрій всередині, абсолютно відсутній. Він мав фантастичний вигляд до війни, коли видно його таким, яким він функціонував. Це один із прекрасніших храмів Львова, римокатолицьких. Зараз скромніший, але вівтар надзвичайно гарний. Той вівтар, в якому відправляється служба Божа. То, що замість хрестильної каплиці, там туалети зараз. Але під тою штукатуркою видно ще залишки того, що було, розписи Розена, якими так Львів гордий у вірменській катедрі, у семінарійній каплиці, в інших місцях. А от тут, в даному випадку, невідомо, можливо, колись дійде до цього, дійдуть руки, і туалети будуть перенесені в інше місце, бо їх не можна просто ліквідувати, зрозуміло, але якось і цю проблему розв'язати. Ті справи, які заявлялися будинком органного залу до парафії костьола Святої Марії Магдалени у плані примусити нас до укладення невигідних умов, які не влаштовували, тобто не враховували інтереси парафії зовсім, і стягнення примусово платежів за користування приміщенням костьола, то тривало 3 роки, і в кінцевому поставлена крапка вищим господарським судом, бо будинку органної музики відмовлено всьому, а суд виніс окрему ухвалу стосовно влади міста і області про те, що вони зобов'язані укласти договір з урахуванням вимог законодавства.
Культура і церква не є ворожими поняттями. Навпаки, вони ж йдуть пліч-опліч у великій місії облагородження людини та виведення її з темряви гріха. У митрополичій базиліці Успіння Пресвятої Діви Марії відбулися Дні християнської культури, які засвідчили, що храм є не тільки культовою спорудою, але й мистецькою. Зараз ви переглянете уривок з поп-ораторії «Псалми Давида», написані композитором Збігнєвим Малковичем у виконанні групи «Люмен» та львівських хорів сакральної музики. Światłem i zbawieniem moim, kogóż więc mam się lękać? Pan jest siłą mojego życia, przed kim miałbym się trwożyć? Pan jest moim światłem i zbawieniem Pan jest moim
Це все на сьогодні. Запрошуємо вас переглянути свіжі матеріали, а також попередні програми у мережі Інтернет. Редакція програми «Скеля» прощається з вами аж до 29 вересня, коли ми знову зустрінемося у неділю о 10:00 на телеканалі ZIK. Залишайтеся з Богом! Слава Ісусу Христу!